швидше, зручніше, якісніше. Керуюча компанія «Мрія» відкрила новий центр обслуговування клієнтів у Комунарському районі. Новенький центр чекав запуску приблизно місяць. Тепер жителі домівок, які обслуговує компанія, можуть спілкуватися з працівниками компанії особисто, а не лише через інтернет та по телефону. Сьогодні ми відкриваємо в Комунарському районі центр обслуговування потребителів. До этого он работал в тестовом режиме. В этот период времени мы отладили организационные и технические вопросы по данному виду направления работы компании. Сегодня мы полностью готовы уже принимать наших потребителей в том формате, в котором мы для себя наметили. У центрі працюють 4 спеціалісти, готові допомогти клієнтам із вирішенням їх проблем. Наприклад, питання з нарахування субсидій, внесення змін в особовий рахунок, а також споживачі можуть залишити звернення щодо ремонту, обслуговування, експлуатації тощо. Найважливіше – налагодження контакту з клієнтами, вважають працівники керуючої компанії «Мрія». Открытие центров обслуживания потребителей – это важный шаг в развитии нашей компании, потому что с первого дня своей работы компания развивается в том направлении, чтобы быть ближе к своим потребителям. Кроме специалистов по техническому, инженерному направлению, также работает очень большой штат сотрудников диспетчерской службы, которые круглосуточно принимают заявки жильцов. Также работают специалисты по обращениям граждан. Центри обслуговування споживачів працюють 5 днів на тиждень з 8 по 5 годину без перерви. Наразі керуюча компанія «Мрія» обслуговує майже 900 багатоквартирних будинків у Запоріжжі.